але я приїхав показати про день сьогоднішній. І я хочу сказати, що на похороні Бориса Григоровича я пообіцяв, що призначення його наступника буде відбуватися не одноосібно, не за участю, як кажуть, владних структур, а за участю громади Львівщини і музейної громади. Ми провели музейну раду, ви пам'ятаєте, тут у Львові. Ми провели багато зустрічей з громадськістю. І дійшли, я вважаю, такого спільного рішення щодо директора цього національного закладу. Я не брав з собою копію наказу, щоб не формалізувати. Мені дійсно є дуже приємно. Я з великою повагою і задоволенням хочу сказати, що наказом міністра культури на посаду генерального директора призначено, можна сказати, Сазінкова, хоча я Разінкова входив, я хвилююся, я вже казав. Да. Я вас завжди казав, у вас пані Возницька, але є і формальні речі. Пані Ларис, я вдячний, що ту розмову, яку ми з вами провели, ви абсолютно чітко і точно знаєте, що потрібно для галереї. Ви знаєте, які сподівання у колективу, ви знаєте, які сподівання у громади, ви знаєте, які сподівання всіх музеїв. Тому я хочу вас щиро привітати і побажати вам плідної і довгої роботи на цій посаді.